Відповідно до закону України від 2.10.19 року номер 141 і враховуючи зміни, внесені законом України від 1.04.22.21.73, частина 2 статті 258, пункт 2.3 частини 3, частина 4, 5, 7, 12 статті 259 Митного кодексу України втрачають чинність. Про що ж ці статті Митного кодексу? Давайте я розповім трошки докладніше. Частина 2 статті 258 Митного кодексу України говорить про те, що за рішенням митного органу митне оформлення та випуск товарів транспортних засобів комерційного призначення відповідно до митного режиму експорту може здійснюватися без їх пред'явлення митному органу, в якому подано митну декларацію, заповнену у звичайному порядку. Отже, у зв'язку з втратою чинності цієї статті всі товари, транспортні засоби комерційного призначення, які будуть рухатися на експорт з 7 листопада 2023 року, вони всі будуть обов'язково пред'явлені до митного органу. Тобто це з обов'язковим завісом до зони митного контролю, яка знаходиться в зоні діяльності підрозділу митного органу, або заїздом до тимчасової зони митного контролю, яка створюється за рішенням митного органу на підприємство.